На Харківському напрямку українські захисники напередодні успішно зупинили десяток спроб ворога покращити ситуацію в районі Вовчанська. Російські терористи зазнали втрат і відійшли. А це свіжі кадри з агрегатного заводу, де сидять ворожі солдати. Наші оборонці тримають локацію під вогневим контролем та гаряче окупантам не лише там. На відео від спецпризначенців прицільний удар з коптера по російському піхотинцю у селі Мороховець. Висота скиду 340 метрів. А в Глибокому напередодні наші штурмовики знищили вороже укриття. Бойова робота триває і в небі. Щоденно бійці протиповітряної оборони знищують ворожі розвідувальні та ударні дрони. Давайте ще. На Куп'янському та Лиманському напрямках ситуація все ще тяжка, тривають запеклі бої. Минула доба видалася надскладною і для наших захисників, і для мешканців прифронтових Невського, Стельмахівки та Маківки, які витримали 101 обстріл, 33 артилерійських та 68 мінометних. На наших ділянках фронту на Куп'янському та Лиманському напрямках відбулося 13 бойових зіткнень. Ворог намагався відтіснити сили оборони з позицій поблизу Стельмахівки, Греківки та Невського. Натомість успіху не мав. Сили оборони відкинули ворога у Серебрянському лісництві. Успішну операцію провели 12-та бригада Нацгвардії Азов, 95-та ОДШБР та інші суміжні підрозділи. А це ті самі кадри з відбитих у ворога позицій біля Тернів. Київ від 12 до 11. З-під цього села та Ямполівки наші оборонці відкинули ворога напередодні і закріпилися на звільнених позиціях. Росіяни зазнали тяжких втрат. Техніка знищена десятками, особовий склад – сотнями. Це плюс один. Біля нас мінус один. 10-20 метрів на дорозі. Ворог не припиняє атак поблизу Калинівки, Григорівки та Часового Яру на Краматорському напрямку. Це нещодавні кадри воїнів 56-ї окремої мотопіхотної. Дрон скидає вогонь на російських бойовиків. Одного знищено, іншого поранено. Щоб захопити Часів Яр, росіяни намагаються пролізти по трубах, повторивши успіх Авдіївки. Але наші оборонці до цього готові. На Покровському напрямку ворог втрачає сотні людей. На кадрах від 47-ї окремої механізованої з-під села Сокіл видно, як дрони вишукують окупантів по сховках. Мінусують ворога і на відкритій місцевості. Ось ця група росіян після влучного скиду не дорахувалася чергового бійця. Його пораненого просто покинули помирати свої. На Курахівському напрямку ворог напередодні здійснив більш як десяток штурмів у районах Красногорівки, Костянтинівки та Парасковіївки. Курахівський напрямок. Загалом вже 10 атак противника за сьогодні. 8 спроб ворога прорвати наші рубежі успіху не мали. 2 атаки тривають. На Времівському напрямку наші війська відбивають 2 атаки противника в районі Водяного. Також успішно зупинено штурмові дії ворога в районі Урожайного. Водночас росіяни продовжують терор цивільних. Напередодні вони 15 разів атакували мирні міста Донеччини, 8 загиблих та 14 поранених. Напередодні російські війська завдали удару і по селищу Нью-Йорк Бахмутського району. Постраждало 2 людини. Евакуаційна група «Фенікс» оперативно прибула на допомогу. Потерпілих доправили у лікарню. Правоохоронці вкотре наголошують на потребі виїжджати з міст та сіл, які перебувають під щоденними обстрілами. Евакуація – єдиний спосіб вберегти життя. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».